Ірпені на площі Антонова демонтували підвищений пішохідний перехід, встановлений усього рік тому. На його місці тепер рівний асфальт. Які незручності отримали пішоходи та хто винен у знесенні переходу, розбиралась Марія Марчук. Ще тиждень тому тут був підвищений пішохідний перехід, а тепер лежить рівний асфальт. Пішоходи стурбовані, переходити дорогу тут стало небезпечніше, адже тепер водії швидкість не знижують. На якій підставі видали дозвіл, щоб тут зняли перехід поліцейський, а поставили, Бог його знає, і перейти нам тепер неможливо для того, щоб із переходу вийти і дійти до будинку, ми обов'язково попадемо під яку-то аварію. Машини не зупиняються і намагаються летіти з усією скоростю. Дуже гарно було, в полоску, машини знали, що тут перехід. А зараз... тепер шух і все. Так що неправильно, по-моєму, робляться як краще, а виходить як гірше. Обурюються демонтажем переходу і у Фейсбуці. Люди пропускають, його зняли через облаштування заїзду до нового супермаркету. За офіційним коментарем звернулися до Ірпінської міської ради. Начальник управління ЖКГ Андрій Літвинов розповів, перехід дійсно демонтували працівники супермаркету для заїзду. Проте зробили це самовільно, без попередження та дозволу міської ради. Таким шляхом вони нанесли збитки місту. Такий поліцейський на сьогоднішній день коштує орієнтовно від 65 до 70 тисяч гривень. Ми вирішили особисто дізнатися у керівництва супермаркету, чому вони вирішили незаконно знести перехід. Проте діалогу не вийшло. За ленту, це частина території. Вийшли. А скажіть, а ви можете відповісти за перехід, чому його демонтували? Звісно, можу. Є хороша пословиця: дуракам полроботи не показують. Робота ще не закінчена. Разом з тим, нахабство не звільнить супермаркет від відповідальності. Працівники контроль благоустрою міста вже склали на магазин протокол щодо незаконного знесення переходу. Продовж 2 тижнів власники супермаркету мають його відновити або компенсувати місту втрачені кошти. У іншому випадку на них чекає суд. Тим часом міськраді обіцяють перехід відновити, але не виключають, тепер на цьому місці просто нанесуть зебру. Марія Марчук, Владислав Липинський, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».